Попри те, що сучасну Африку регулярно струшують військові перевороти, декому з місцевих диктаторів вдалося увійти у 21 століття після багаторічного правління. І так буде завжди. Донедавна ця країна у Центральній Африці з населенням у менше ніж 1,5 мільйона називалася Свазіленд – земля Свазі. Однак 2018 року король Мсваті III перейменував її на Есватіні. Короля турбувало, що його батьківщину часто плутають зі Швейцарією. Це серйозна реформа. Більше в маленькому королівстві десятиліттями не змінюється нічого. Попередній король Собуза II, батьком Сваті, перебував при владі 82 роки. Це світовий рекорд правління однієї людини. Люди люблять і поважають монархію. Це прекрасно, бо ми всі працюємо на благо нашої країни. Мсваті III править країною з 1986 року. Він великий поборник традиційних цінностей, особливо шанує свято народу Свазі – Танок Тростини. Воно закріплене в Конституції і відбувається щороку наприкінці серпня, без перерви навіть на карантинні часи. Десятки тисяч незайманих дівчат з усього Есватіні з'їжджаються до королівського села, щоб узяти участь у ритуальному танці. За участь у святі кожна отримує з бюджету по $30 – великі гроші для більшості родин. На додачу, є шанс зірвати джекпот. Він має право, але не зобов'язаний обрати серед них одну собі дружину. І це, в принципі, вважається в Есватіні таким соціальним лифтом. Дівчатам є за що боротися. У Мсваті III вже півтора десятка дружин, і всі вони купаються у розкошах. На шопінг літають на президентському літаку у світовій модні столиці. Один такий політ коштує мільйони доларів. 13 палаців, 2 літаки, автопарк суперкарів, пишні свята, костюми, інкрустовані діамантами. За все це платить народ. Більшість людей в цій країні дуже бідні. Ми молоді Сватіні, і об нас витирають ноги, наш уряд і особливо одна людина в ньому. Більшість населення Есватіні потерпає від злиднів, браку їжі та питної води. Звичайний мешканець витрачає менше долара на день, а тривалість життя за часів пандемії впала до 35 років. Останні 40 років ситуація в країні тільки гіршає. Чому? Тому що весь цей час нами керують одні й ті ж диктаторські еліти. А нам усім треба мовчати про все, що відбувається. Критику короля вважають розпалюванням ненависті до культурної спадщини. Будь-які протести придушують. Жінок обмежують у праві на освіту. Дружину можна купити за корову. Проте у жорстоких кривавих репресіях короля Есватіні, на відміну від колег-диктаторів, не помітили. Його влада тримається на державному апараті, що повністю складається з королівської родини. І в парламенті, в обох палатах, і в уряді фактично все корумповане, тобто, щоб банально, якщо говорити там зрозумілою мовою, щоб отримати якусь довідку, її нормальним чином не отримаєш. Треба всюди платити. Але Мсваті III пропонує своїм підданим те, чого годі шукати у більшості африканських країн – мир. Есватіні вже багато десятиліть не бере участі у війнах. І поки диктатор готовий це гарантувати, його влада довічна. Ми бачимо багатьох наших братів і сестер, які страждають в різних точках світу. А ми не маємо всіх цих проблем. Ми хочемо, щоб увесь світ знав, що ми найбільш миролюбиві і люблячі люди в світі. І так буде завжди. Класична історія диктатора, що тримався за владу до останнього подиху і використовував для цього всі доступні засоби – це історія Муамара Каддафі. Громадяни Лівії, у відповідь на потаємні сподівання і мрії, що переповнювали ваші серця, у відповідь на ваші безперестанні вимоги змін і духовного відродження, вашу тривалу боротьбу в ім'я цих ідеалів, прислухаючись до вашого заклику про повстання,
віддані вам армійські сили, взяли на себе це завдання і повалили реакційний і корумпований режим. На політичній арені він з'явився як харизматичний герой, молодий офіцер і революціонер, який 1969 року скидає монархію шейха Ідріса, підтримувану європейцями, і втілює у собі сподівання народу. Його обіцянки таки стали реальністю. Каддафі справді приніс Лівії краще життя. Він реалізував той потенціал, який знаходився у нього під ногами, і реалізував його таким чином, що дійсно Лівія вона вийшла на досить високий щабель розвитку і займала лідируючі позиції в світі. Наприкінці 60-х, на момент приходу до влади Каддафі, Лівія потерпає від італійського домінування. Нафту, яку знайшли тут у 50-х, качають закордонні компанії. Каддафі не виганяє іноземців, як це зробили інші диктатори. Але суворо диктує їм свої умови. Або величезні податки в лівійський бюджет, або видобування не буде. Люди, які жили без нафти 5000 років, можуть пожити без неї ще кілька років для того, щоб домогтися своїх законних прав. Нафтодолари приносять Лівії економічну стабільність і процвітання. Україні високі зарплати і щедрі соціальні виплати. Каддафі будує дороги, водогони, школи, культурні центри, житло. Розвивається освіта і медицина, ростуть і статки самого Каддафі. Він стає одним з найбагатших людей світу, купує елітну нерухомість, предмети мистецтва тощо. Він має право і може собі дозволити практично все. І, здається, назавжди. У міжнародних справах Муаммар Каддафі створює ексцентричний образ бедуїна в пустелі, який мандрує під охороною бойових амазонок, возить з собою караван верблюдів і встановлює в резиденціях європейських лідерів традиційне шатро. Зокрема, і під час візиту до Києва. Великий намет. І в цьому наметі на килимах сидить сам лідер. Уявляєте? Наскільки це серйозно. І от всі державні діячі, які приїжджали до нього в гості, я думаю, що повинні були, на його думку, сильно здивуватися. Тому що, ну, от такий же ж фантастично великий лідер, який не знав, як собі скласти ціну, і раптом живе в шатрі. Звичайно, це була поза. Спілкуючись з неординарним і казково багатим східним гостем, західні політики воліють не заглиблюватись у внутрішні справи Лівії. На культ особистості та репресії заплющують очі. До того ж, офіційно формою правління в країні є Джамахірія – новий державний устрій, винайдений особисто Каддафі. По суті, ця Джамахірія – це була така ілюзія. Ключовим була влада Муаммара Каддафі. Він був фінальним джерелом влади. Але він так розподіляв через комітети владу, тобто намагався створити уявлення про те, що влада перебуває в руках людей, і от в руках цих комітетів, і що вони приймають рішення. Незгода з офіційною ідеологією в Лівії карається смертю. Опоненти Каддафі тікають з країни, але лівійські спецслужби знаходять і вбивають їх за межами країни. Муаммар Каддафі мріє про об'єднання африканських держав і створення нового полюсу сили в світі. Ми створимо єдину африканську державу з арабо-негритянським населенням чисельністю в 200 мільйонів людей. Треба вийти із зони паперових грошей і повернутися до золота, зокрема до золотого динара. Амбітні плани лівійського диктатора нервують Захід. Але остаточно Каддафі визнають небезпечним тоді, коли він починає фінансувати праворадикальні організації і тероризм по всьому світу. Теракт у Німеччині, коли від вибуху в нічному клубі гинуть американські солдати, робить Муаммара Каддафі особистим ворогом США. Ми знаємо, що в цього скаженого собаки з Близького Сходу є мета. Світова революція ісламського фундаменталізму, яка націлена на його власних арабських співвітчизників. Сполучені Штати бомблять Лівію. Каддафі відповідає новими гучними терактами. Тепер союзниками Каддафі стають терористичні угруповання, такі як Іранська республіканська армія та Аль-Каїда.
Терористична атака може похитнути основу наших великих марачосів, але вона не може похитнути міць Америки. Я доручив нашому уряду негайно відреагувати на цю надзвичайну ситуацію. Проти Лівії впроваджують суворі санкції. Країна опиняється у міжнародній ізоляції, а зсередини її розхитують протестні рухи. Та Каддафі продовжує вірити, що його влада триватиме вічно. Я Муамар Каддафі. Мільйони людей захищають мене. Він визнає причетність до терактів, виплачує величезні компенсації жертвам, починає знову зустрічатися зі світовими лідерами. І навіть вітає революції арабської весни у сусідніх країнах, бо він завжди на боці народу. Однак сам народ так уже не вважає. Станом на початок повстання він вже пережив свій час. Він був вже анахронізмом в цій ситуації. 2011 року у Лівії на тлі загального зубожіння і репресій спалахує громадянська війна. Каддафі жорстоко карає повстанців. Але цього разу у суто внутрішній конфлікт втручається міжнародна військова коаліція. Диктатор змушений тікати з Тріполі, сподіваючись сховатися в одній зі своїх резиденцій у долині Джареф. Його автоколона потрапляє під обстріл, і невдовзі повстанці знаходять Муамара Каддафі. Поранений диктатор заховався у дренажній трубі. Його жорстоко вбивають 3 години поспіль, сиплють сіль і пісок у рани, тягнуть вулицями міста і, зрештою, вже мертвого, виставляють у холодильнику перед очима публіки. Вишикується величезна черга охочих подивитися на безславний кінець диктатора, який вірив, що буде правити вічно. Але жоден диктатор у світі не застрахований від такої долі. Найрізноманітніші джерела, зокрема російські, підтверджують, Путін боїться саме повторення долі Каддафі. Закінчити життя в якійсь водостічній трубі, коли тебе лінчує натовп, це, мабуть, викликає в нього дуже негативні емоції.